Переплутали номер будинку і зробили дірки у паркані, скаржиться мешканка Слов'янська. У рамках декомунізації вулиця, а відтак і провулок Карла Ліпкнехта тепер називається Святогірський. Все б нічого, але Лілія мешкає за адресою провулок Святогірський, 10, а табличка, яку їй приладнали, має 9 номер. Ходимо до мого дому, нікого не було. На заборі висить табличка з цифрою 9. Якщо ми живемо в номері 10, то є рядом з 10 номером, який прибит на заборі, на калитке, прицепили табличку с номером 9. Очень бы хотелось пожаловаться на того, кто прицепил видеономер, прицепил табличку с другим номером, которая не была заказана вообще без разрешения хозяевов. Хто так недолуго приладнав табличку на її паркан, Лілія не знає. Але бідкається, тепер доведеться її знімати і міняти з табличкою, що знаходиться в кінці провулку. На паркані біля будинку, який взагалі відноситься не до провулку, а до вулиці.